все нормально. Что случилось? Расскажите. Что случилось, расскажите. А куда они уехали, вот эти летчики? Я не знаю. Я, короче, мне позвонил пацан, говорит, помоги. Мы дорожный контроль Украина. То есть... Я совершаю разворот, ага. Машины были там вон, где-то до Низкашины доходят. Но. Свободная зона у меня получается, да? Я только совершаю это самое. А они уже включили мигалки, когда я уже повернул, уже только хвост остался на дороге. С какой скоростью уехал, я тебе не скажу. За 200 километров это точно. По цей полосі дві машини стоять. Ага. У них ще столиця, а ті йшли якраз по цій, по крайній полосі. Понятно. Ну і що вони до вас і вони до мене, що я нарушив, що я неправильно совершив розворот. Yeah. У ребята, я не знаю, з якою скоростю ви їхали, ну на дві машини ще ось такого, що мелькають. А ви пролетіли як на самоліті. Тобто я тут не при чому, я нічого. І вони ж мигалки включали, так? Так, красна і синя там. Ну я побачив, що й красний п'язик. А куди вони ось дунули, то я й не знаю. А все, вони вас відпустили, вони злякалися, побачили, що я під'їхав. Просто все зараз люди підійдуть. Мені позвонили, кажуть, ми на Житомирському КПП були. Каже, їдь сюди. Ні, я знаю, що я не нарушив, я цей роз'їзд. Так і що, не допомогти, пропустити вас чи що? Що ж тут случилось? Ні, діло не в тому, я бачу, що далеко машина, я встигаю повернути. 17 метрів, це не Жигулі, не маленька машинка. Ну так, ну треба ж теж як-то, ну хорошо. Я і так стояв таке минут 10, мабуть, поки всі попропускали. А ви куди? Десь туди в сторону? Я в Чайку. А, сюди зразу, так? Ну давайте я вас трошки проведу, подивлюся, щоб не було це. Ну давай. Все, удачки. Я буду нарушати якісь рухівні. Я то не каміказ. Це розвод, нормально. Ні, я думаю, що ви будете мені ще доказувати. Я знаю, що я нічого не нарушив, а то, що ви літаєте на самолітах. Хорошо, що не виходили з машини, бачите? Я й не виходив. Все, я молодці. Вдарю, бо так нужно ж і голову відбув, як баран. Я понял, удачі, все нормально. Давайте. Я надеюсь, ви їздили фуру спасати. Яку фуру? А чого ви їздили туди? Вони позвонили? Що позвонили? Ну що, там на розвороті машина Volkswagen з білими номерами, з красними синіми протестовими маячками зупинила фуру. На розвороті? На розвороті, чуть далі. Мені позвонили, сказали, я поїхав подивитися. Я тільки під'їхав, вони уїхали. Ці. Номер є з машини, кстати, білий, проблискові маячки красно-синього кольору. Можу зробити усну заяву, зробити по цьому. Є номер. Так а чого? Ну, чого не ви? А що, зараз розрішено розвіяти ці красно-сині проблискові маячки на білому фоні номера? Ага, 5249. Ага, сюди не давайте, я пишу, я подзвоню, чому вони не знають. І потім я підійшов, виходить, вони побачили, що я під'їхав. Вони уїхали. А я до водителя підійшов, спитав, він каже, що я розвертався, він на Чайку їхав, виходить, на розворот, це перед Чайкою. Він каже, я розвертався, вони летіли, каже, кілометрів, наверное, 200, тому що дуже далеко я їх бачив, говорить, я вже заліз туди, один хвост остався. Коли вони підлітають, красні сині маячки, мене піджимає і починає кричати, що от ти порушив, ти нам типа підрізав. Він каже, ви що, хлопці, я тут постійно розвертаюся, каже, побачив, що немає, говорить, знаю, це ж не те, що я на приїжджий такий. Це він мені сказав, на відео є це теж все. І вони побачили, ну, виходить, постояли, почали там, а ну, зараз все, тобі, типа, кришка. Давайте номер, я подивлюся по камері.